Новоархангельському районі на гепатит А захворіла одразу ціла родина. В Інгулі знову масово гине риба, і селище Новий Кропивницький вирішили об'єднатися. Вечір добрий, на вітрі новини СІБІН. Двоє травмованих в Олександрії на одній з головних доріг міста не поділили проїжджу частину мопед та автомобіль. 24-річний житель сусіднього району зіткнувся із водієм мопеду, коли той намагався повернути ліворуч. На двоколісному їхали чоловік та жінка. Обоє під час аварії отримали серйозні травми. 51-річного водія мопеду госпіталізували до лікарні з діагнозом закритий перелом суглоба. Пасажирка теж дістала серйозні травми, рвану рану правої голені, і наразі справою займається поліція. За даним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція попереджає учасників дорожнього руху, як легкового транспорту, вантажного, також двоколісного, моторного та водіїв велосипедів, бути уважними на дорогах, особливо коли здійснюєте маневр на дорозі, тобто розвороти, повороти. Тому що ДТП за цей тиждень було скоєно 2 ДТП за участю мопедів. І на тому тижні також було скоєно ДТП з тілесними ушкодженнями. Родина заразилася гепатитом. В одному із сіл Новоархангельського району чоловік і дружина, а також їхня родичка захворіли на гепатит А. Це гостре інфекційне вірусне захворювання, що протікає із загальною інтоксикацією і переважним враженням печінки. Зараження відбувається під час споживання забруднених продуктів, води, через немиті руки, речі домашнього вжитку, якими користувалися хворі. Наразі фахівці проводять епідеміологічне розслідування, лабораторні дослідження, криничної води і обстежують контактних осіб. Вже сьогодні стало відомо, що ймовірним джерелом зараження це був ще інший родич, який приїжджав з іншої області в гості до них наприкінці липня. І як стало нам відомо зі слів цих постраждалих, що ця дитина, яка була в гостях, вже перехворіла на вірусний гепатит по приїзду додому в інший регіон. Тобто вона, ймовірно, являлася джерелом інфекції для цих людей, для цих захворілих. Сьогодні перший хворий уже виписаний з лікарні, двоє отримують відповідне лікування. Проводиться підрозслідування і дослідження лабораторні, тривають. Риба масово дохне в річці Інгул в Кропивницькому. На сполох забили активісти, які щороку зариблюють водойму. Кажуть, мор риби саме у цей час спостерігають щороку. Нарікають на бездіяльність влади. Чому дохне риба і чи збирається хтось виправляти ситуацію? Далі в сюжеті. Активисты, рыбаки сбрасывали деньги, запускали судака. Он здесь хорошо очень прижился, развелся и уже даже начал давать свое потомство. Дохлу рибу місцеві рибалки на поверхні річки Інгул помітили 5 днів тому. Много риби вже упало на дно. Вот если там в вершину заплыть, там еще очень много рыбы плавает. Местные рыбаки, вчера мы с ними общались, они говорят, что вся вода белая от дохлой рыбы. То есть там тонны рыбы плавают. Ці судаки та окуні вітром прибило до берегу. Кілька днів тому тут плавала й дохла щука. Вона вже впала на дно. Много риби вже просто утонула. Вона коли вона тоне. Тепер тут стоїть нестерпний сморід. Активісти припускають, риба дохне через нестачу кисню. Одна із причин замора – це вот эти вот плавні, которые нужно чистить. Потому что нет достаточного течения, река сама не обогащается кислородом, не пробивает себе русло, и постепенно вследствие этого река превращается в болото. Чистити водойму та береги повинна міська влада. Однак програми розчистки русел річки Інгул посадовці не мають. Від коментарів відмовляються, доки не будуть відомі причини гибелі риби. Проби води екологи вже відібрали. Зараз будемо перевіряти цей факт скиду. Він може бути санкціонований, може бути не санкціонований. Це територія водоканалу буде перевірена, які очищені і не очищені скидаються, чи мають вони відповідні дозволи, і це все. Головне – це зниження кисню. Тобто це жорстка рослинність, яка гниє і потребляє кисень. Нехватка кисню веде до загибелі риби. Це основні фактори. Інші випадки – відберемо проби, подивимося аналізи і будемо робити тоді висновки. Аналізи води на вміст нітратів та кількості кисню будуть відомі через тиждень. Активісти кажуть, якщо ситуація не зміниться, будуть йти на особистий прийом до міського голови Кропивницького. Марія Староста, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.
проголосували за приєднання. На засіданні сесії міські депутати підтримали рішення про приєднання селища Нового до Кропивницького. За це проголосувало 28 обранців з 36 присутніх. Як пояснила начальник управління економіки Мар'яна Морква, приєднання не передбачає позачергових місцевих виборів. Представником селища в міській раді буде староста, а нині – селищний голова. Втім, як зауважила начальник юридичного управління Марина Смаглюк, рішення, яке прийняли сьогодні депутати, є тільки початком довгого процесу об'єднання територій. Будемо спостерігати за погодженням обласної державної адміністрації щодо приєднання. Потім ще необхідно буде прийняти рішення і Новинської селищної ради, і міської ради міста Кропивницького. Лише після цього будемо мати вже об'єднану територіальну громаду шляхом приєднання. Вересневі самоцвіти стартували на Кіровоградщині. Це всеукраїнське свято театрального мистецтва. Цьогоріч його присвятили корифею українського театру, драматургу, поету та громадському діячу Михайлу Старицькому. В заході будуть брати участь 8 театральних колективів України. До 13 вересня в обласному центрі показуватимуть вистави. Сьогодні глядачі побачили першу «Квітка. Пісня наяву в снах» у виконанні Вінницького театру. Триватиме свято до 15 вересня. Урочистості пройдуть 14-го на хуторі «Надія». 14 числа, ну, це субота, ми з вами від'їжджаємо на хутір Надії. Працюємо сьогодні над тим, щоб було не менше 10 автобусів, як традиційно, відправляються від нашого театру «Ляльок» о 9-й годині. Новий тренувальний зал спортивного клубу запрацював в Кропивницькому. В ньому єдиноборствами будуть займатися як малеча, так і дорослі спортсмени. На відкритті побував Юрій Лючик, він же і розкаже більше. Відкривали тренувальний зал разом із наймолодшими спортсменами співзасновники спортивного клубу «Арес» Євген Харитоненко та Олександр Скляревський, а також голова обласної федерації греплінгу та панкратіону Олег Вєтров. Сьогодні наше свято, однозначно, свято батьків, свято дітей, свято федерації. 13 років федерація працює на Кіровоградщині, і коли з'являються такі клуби, це наше просто майбутнє, реально. Коли сьогодні діти мають можливість тренуватися в таких умовах, то тут, я скажу, мені 45 років, але я вже хочу тут тренуватися. Для старшого тренера Євгена Харитоненка створення клубу «Арес» – це втілення давньої мрії. Це була мрія мого все життя – створити такий клуб новітній, для того, щоб було зручно займатися в цьому клубі, для того, щоб тут був маленький шанс того, щоб діти отримували якісь травми незначні навіть, для того, щоб батьки мали змогу бути присутні, ну, в роздягальні, наприклад, під час тренування, під час проведення самих тренувань і спостерігати в режимі онлайн, щоб бачили, як тренер, відношення до тренера, це все як в програмі «Прозоро». Створили новий тренувальний комплекс протягом місяця. Допоміг у цьому спортивний меценат Олександр Скляревський, який став президентом клубу. Коли мені розказав Євген, що там 100 чоловік дітей, я навіть не в кількості, а дуже подобається, коли дуже багато дітей, і вони займаються. Це не 20 чоловік як команді, а 100, 200, 300. Ну і я вважаю, дуже актуальний вид спорту. Він розвиває дитину, і в наш час, щоб дуже важливо, щоб дитина була не тільки здорова, а могла і себе захистити. Вихованці спортивного клубу «Арес» не приховують свого захоплення від спортивного залу та наставника, який їх тренує. Мені дуже подобається тут тренуватися, тому що тут є дуже багато друзів, тут дуже хороший тренер і зал дуже великий. Подобається тренуватися, тому що тут м'яко падати, якщо ти завжди можна, завжди дякую тренеру за те, що він мене вчить захищатися від зла. Задоволені й батьки юних спортсменів. Спасибо президенту клубу, спасибо тренеру, потому что у дітей є можливість тренуватися, когда є свой клуб, є можливість більше тренуватися по времени, є можливість тренуватися в хороших условиях, що дуже важливо для ребенка. Наразі спортивний клуб «Арес» має в Кропивницькому 3 відділення. В них гремплінгом та панкратіоном займаються близько 200 спортсменів. Від малечі 4-6 років до досвідчених атлетів. Юрій Лючик, телевізійні новини, CBN.
Таким був випуск новин сьогодні. Побачимося на нашому каналі завтра. Ми розкажемо про цікаве. Гарного вечора. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди на 11 вересня. Я його ведуча Марія Тарасенко. У середу 11 вересня погода залишатиметься незмінною. З прохолодними ночами та спекою у день. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла. Вночі від 9 до 14 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, вночі від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. У народі вважали, що з цього моменту осінь вступає у свої права, а якщо птахи відлітають у теплі краї, слід очікувати ранньої зими. До нової зустрічі! Залишайтесь із нами на телеканалі «Вітер».